Доброго дня всім. Всім сонячного дня, тихого, спокійного. Також бажаю, щоб наша година зараз пройшла дуже активно. Я вам буду розказувати про сенсорну інтеграцію і чекаю ваші запитання. Тобто треба вже певні підсумки підвести. Ми з вересня говоримо про сенсорну інтеграцію, про вправи, які ми можемо застосовувати, які проблеми існують. Але як виглядає сенсорна інтеграція? Взагалі, як вона виникла, для чого вона якось було трошки упущено в моїх розповідях про сенсорну інтеграцію. Бачите, була більше стратегія конкретні, які вправи, які дії. А трошки треба розповісти, чому. Тому що певне є очікування у вас, у батьків, як же це виглядає, для чого вона потрібна, чи всім вона підходить, чому фахівець грається з моєю дитиною, погратися я можу і сама з власною дитиною. Тобто вам треба розуміти, що для чого, і взагалі як допомогти дитині. І в кінці я буквально трошки розкажу, які взагалі бувають підходи і як ми займаємося з дитиною. Як сенсорна інтеграція може допомогти при аутизмі? Ну, трошки я жартівливо почну це все сьогодні. Я думаю, що ви пам'ятаєте таке жартівливе дитяче запитання з нашого дитинства, як сороконіжка керує всіма своїми 40 ніжками. А руховий апарат людини являє собою такий саморухомий механізм, що складається приблизно з 600 м'язів, 200 кісток і кількох сотень сухожиль. Це вам не сороконіжка, тут ваші процеси, і ми зараз з вами будемо розбирати, що це за процеси. Але перед тим, як я перейду до таких класики, основою якою заклала Джин Айрес, я трошки розкажу і раджу вам почитати, знайти записи і роздуми такої людини, як Бернштейн Миколай Олександрович. Він знайшов сувору таку наукову відповідь на це начебто жартівливе запитання про сороконіжку, але насправді дуже серйозне запитання. Він створив теорію координації рухів, завдання якої вважав подолання надлишкових ступенів свободи рухомого органа. Інакше кажучи, перетворення його на керовану систему. І цікаве те, що його роздуми були набагато раніше, ніж Джин Айрес про сенсорну інтеграцію. Але в Радянському Союзі не дуже любили, скажімо, таких певних вискочок зі своєю теорією, зі своїми запропонованими речами, як допомогти дітям з особливими освітніми потребами, тому заборонили друкувати його роздуми, його теорії. Але якщо у вас буде можливість, особливо для фахівців, я все ж таки раджу почитати. Незважаючи на те, що термін сенсорна інтеграція вже розміняв не перший десяток, все одно часто я бачу нерозуміння в очах батьків, коли пропонуєш ввести в заняття, в структуру самих занять не тільки як по сенсорній інтеграції, якісь елементи ЛФК, роботи з поведінкою, заняття по набуттю навичок, таких як пам'ять, увага, мислення, також елементи сенсорної інтеграції. Ну, це вид певної корекції. Давайте все ж таки розберемось, що ж таке сенсорна інтеграція, чому вона така важлива, навіщо її використовувати в корекційній роботі з дітьми та дорослими. Ми, до речі, не потрібно забувати про дорослих, які також потребують роботи і допомоги. Я не знаю, чи ви чули про таку книжку, можливо, ви її тримали в руках, може ні. Книга «Будуємо місточки». Вона з самих перших сторінок, вона розказує так трошки
метафорично з прикладами, але розповідає, що ж таке сенсорна інтеграція і в чому проблема у нас, у людей існує, і як же нам все ж таки допомогти. Уявіть себе, що ви там десь за містом поїхали відпочити. Ви стоїте на пристані, збираєтесь вирушити на прогулянку в каної або в човнику. Ви опускаєте ногу в каної, і щойно ви починаєте заходити туди, звичайно, цей човник починає що? Гойдатися. Да? Він стає дуже рухомим. Автоматично, що ви робите? Ви підлаштовуєте положення свого тіла для утримання рівноваги, так? Щоб не впасти. Тобто ви вже відчуваєте, що це не статично, він рухається, як він рухається, і ви вже підлаштовуєте своє тіло, рухи і повільно сідаєте, розташувавшись посередині сидіння. Так? Оце і є сенсорна інтеграція. Тобто сенсорна інтеграція – це здатність опрацювати, структурувати весь той масив інформації, що знаходить у наш мозок, тобто з усіх наших органів чуття. Одразу він структурується в мозку і дає адекватну зворотню реакцію нашого організму на зміни. Тобто ми стояли на місточку, цей місточок був статичний, нам не приходилось балансувати, щоб не впасти. Коли ми сіли в човник вже був рухомим, і для того, щоб не впасти, ми підлаштовувались, тобто під вимоги певні та ситуації в навколишньому середовищі. Навіщо нашому організму сенсорна інтеграція? Крім того, що ми обробляємо, структуруємо інформацію і видаємо певну відповідь для того, щоб почуватися комфортно і в безпеці, процес сенсорної інтеграції потрібен нам для розвитку і навчання. Ну, тобто це не виключення, тому що дуже часто думають, що сенсорна інтеграція – це тільки володіння своїм тілом. Ні, це все всебічний процес. Сенсорна інтеграція входить в усі сфери нашої діяльності, так? І також впливає на розвиток, набуття навичок когнитивних і, безумовно, навчання. Також сенсорна інтеграція бере участь у розвитку саморегуляції, комфорту нашого навколишнього середовища, також моторного планування, моторних навичок, уваги. Бачите, що вона в усіх сферах нашої діяльності перебуває. Як же вона відбувається, сама сенсорна інтеграція? По-перше, наш організм дізнається про сенсорну подію. І називається це сенсорна реакція. Звичайно, всі ці процеси, зараз я скажу, вони в мілісекунди відбуваються, але тим не менше ми маємо це так трошечки по полицям розібрати від початку, від самого реакції нашого організму на сенсорну подію, і що ж ми видаємо, так? У кожного з нас індивідуальні пороги чутливості. Я думаю, що ми про це говорили дуже багато, але тим не менше я нагадаю. А отже, і інтенсивність тієї чи іншої інформації має бути різною, щоб ми її помітили, да? Що щось відбувається і ми повинні якось відреагувати. Звісно ж, на нашу чутливість впливатимуть і змінні чинники. Що це за чинники? Це рівень фізичної активності, рівень здоров'я, як ми себе і почуваємо зараз, так? Час доби, це ніч, ранок, день, індивідуальний стан. Звичайно, це все також впливає. Щось погіршується, щось покращується.
Якщо ви хворі, звичайно, це один рівень, і ви, можливо, не помітили, а може навпаки дуже помітили, тому що у вас голова розкалується і певний звук вас дратує. На наступному етапі відбувається сенсорна модуляція. Тобто важливий процес, завдяки якому ми визначаємо, яка сенсорна інформація потребує нашої уваги, а яку можна проігнорувати. Тобто, як таке певне решето ми відсіємо. У різні порушення сенсорної інтеграції мозку може бути складно визначити, на що варто звернути увагу. І це дуже часто страждають наші дітки. На що звернути увагу, коли дитина сидить в школі, на голос вчителя, який пояснює задачу конкретно, або дає завдання, чи сусід зараз пише, біля мене сидить, а в нього, наприклад, дуже скрипучий олівець, або щось, хтось достає бутерброди, шуршить. І дитина просто не може через це решето, в неї в цьому проблема, да, визначити, на що варто звернути увагу. І замість того, щоб на голос учителя, її дуже відлікає той олівець або це шуршащий пакетик сусіда по парті, який достає бутерброди, а можливо він ще й дуже смачно пахне. На третьому етапі відбувається інтерпретація. Пояснення сенсорної інформації. Цей процес допомагає нам обирати, на що реагувати, а що ігнорувати. І чи є загроза для нас. Це саме важливо, тому що перші реакції і основні – це ті, які несуть загрозу нашому життю. Тобто ідентифікація певних дій, певних звуків, певних рухів. Перше – це те, що загроза. Те, що там неприємний запах, це одне. А отут біля мене якийсь певний рух, і, можливо, мене зараз там хочуть вдарити, звичайно, це перше, на що я маю звернути увагу. Під час інтерпретації ми порівнюємо отримані відчуття з попереднім досвідом. Звичайно. І коли вже є попередній досвід, він інтегрується в наші певні рефлекси і реакції. Далі, наступний етап, після цього відбувається організація відповідної реакції. Власне, наш мозок ухвалює рішення, чи потрібна відповідь на сенсорний стимул, і обирає варіант цієї відповіді. Тобто, якщо ж там щось зашуршало, і наш мозок каже, ні, ми дивимось на дошку, ми туди не звертаємо уваги. Ми не будемо це, знаєте, це просто буде фон, який не заставить нас подивитися. Або навпаки заставить, тому що ми дуже голодні, і цей запах, це широдіння, нагадає, що нам треба поїсти, або ми дуже хочемо їсти, і заставить подивитися. Тобто наш мозок ідентифікує і ухвалює рішення, що нам робити і як нам потрібно реагувати на ту чи іншу дію. Ну, а після вже відбувається етап здійснення відповідної реакції або адаптивна відповідь. Воно іноді так, реакція або адаптивна відповідь. Тобто адаптивна відповідь – це реакція людини на те, що відбувається з її тілом. Або відбувається не з її тілом, не з нею, власне, а в навколишньому світі. Щось дитина, доросла людина бачить, що відбувається. Ну і, відповідно, буде в неї адаптивна така відповідь. Кожна адаптивна відповідь породжує нові відчуття і сприяє їхній інтеграції. Тобто вже є певний досвід. А тепер ми зараз трошки поговоримо за порушення сенсорної інтеграції. Тобто ми поговорили, як це має бути. Знову-таки поговорю про те, що це те, що я сказала, буквально в певних мілісекундах робиться.
якщо є порушення сенсорної інтеграції, можемо спостерігати, що труднощі, як загалом, так і на кожному конкретному етапі. Звісно ж, у дорослих часто виникає відчуття. Яке у нас виникає відчуття? Я думаю, що батьки, ви зараз мені доповните мене, які ж виникають у вас відчуття, що дитина робить щось навмисно, або не робить щось навмисно, що ти 20 разів їй говориш, вона ігнорує, що вона не слухняна, що вона неуважна, що вона ледача, чи вона взагалі не може засвоїти певних навичок. Напишіть, будь ласка, дорогі батьки, які ж у вас думки приходять на етапі, коли у вашої дитини спостерігаються певні труднощі. Я розумію, що це емоційний стан, тому що є певне виснаження, певна втома, але тим не менше, такі відчуття приходять, і я дуже прошу поділитися зі мною, що ж вам приходить на думку, а можливо, що ви говорите. А за фактом, що в нас відбувається? Вона може просто не чути, дитина, вчителя, не чути батьків під час того, як ви звертаєтесь до неї, або вчителя під час уроків. Бо дитина, наприклад, зосереджена на звуки олівця сусіда, на звуки дитини, яка розгортає бутерброди і на запаху тому бутерброду. Можливо, вона в цей момент, коли ви щось їй пояснюєте, вона зосереджена на тому, що на її носочках є шовчик, який їй заважає і дуже свербить ніжка. Або на светрі, де є бірочка, і їй дуже неприємно, і вона намагається вибрати певну позу, щоб ця бірочка не чесала її спинку і не було неприємних відчуттів. І вона вам не може, можливо, дитина немовленева, або мовленева, але вона не може пояснити за цю бірочку. В цей час вона зосереджена на цих неприємних відчуттях і на тому, як же вибрати положення тіла. Що ж таке зробити, щоб воно мені не заважало? І, звичайно, в цей процесі мозок не може визначити, що головне, а що другорядне. Головне оця бірочка, яка їй заважає, або головне те, що вчитель говорить взяти олівець і щось намалювати, або мама каже, дай мені корівку, або дай мені карточку, де зображен коник. Тобто в цьому є момент. Або звичні відчуття щоразу інтерпретуються як нові і незнайомі. Тобто, якщо ви вже мали досвід з чимось, це пакетуються ваші знання в певну ячейку, і ви вже мали досвід. Ви знаєте, як це по відчуттям, наприклад, смаковим, аудіальним, як, наприклад, ваше тіло має на щось реагувати. А для дитини, наприклад, кожен раз цей звук, цей смак, ця дія інтерпретується як нове і незнайоме. Як ми реагуємо, коли нове і незнайоме? З обережністю, трошки з повільністю, тому це також може впливати на дії і реакцію вашої дитини. Дитина демонструє, доросла людина, ми зараз говоримо і про підлітків, у всіх можуть бути порушення сенсорної інтеграції. Дитина може демонструвати гіперчутливість до, здавалось би, звичайних стимулів, але водночас гіпочутливість в ситуації небезпеки. Тому так може бути. Що таке гіперчутливість? Це надчутливість. Тобто в певних діях, здається, воно може, людина може реагувати абсолютно нормально. Наприклад, потиснення «привіт», да? А для вашої дитини це буде надто болючі якісь відчуття. І навпаки, якщо на деякі, наприклад, запахи неприємно,
ви будете кривитися, ваша дитина сидить собі спокійно. Або десь дитина порізалась, ну, вам би це було боляче, а ваша дитина подивилася на поріз, ну, нормально. Тобто, але це небезпечна ситуація, тому що це кров, це поранення і має бути певна реакція, а дитина гіпочутлива. І так, сенсорна інтеграція – це процес, під час якого нервова система людини отримує інформацію від рецепторів всіх відчуттів. Що це за відчуття? Нагадаю, це вестибулярний апарат, дотики, тобто тактильна частина, пропріоцепція, відчуття нюху, зір, слух, смак. Потім це пакетує, організовує так, інтерпретує, щоб вони могли бути використані у такій цілеспрямованій діяльності. Завдяки сенсорній інтеграції діти, дорослі, підлітки можуть вдосконалювати свої навички сприйняття, вдосконалювати обробки та відтворення інформації. Це допомагає краще розуміти світ навколо себе, а також покращує і в спілкуванні, навчанні, в поведінці, тобто скрізь йде покращення. А тепер давайте ми поговоримо про основу такої сенсорної інтеграції і як вона може допомогти дітям з аутизмом. Дорогі батьки, фахівці, я бачу, ви пишете в чат. Давайте я в кінці відповім. Обов'язково на всі ваші запитання я в кінці сьогоднішньої лекції я відповім. Кожна людина має певний сенсорний профіль. Цей профіль стосується специфіки отримання сенсорних подразників. Порушення прийому та інтеграції сенсорних подразників можуть бути труднощами, які негативно впливають на повсякденне життя людини. Тобто ми вже трошки зрозуміли цього. Да? І більшість з нас не думає, як, наприклад, виконувати певні дії. Ми не аналізуємо, як наш мозок обробляє та інтегрує сенсорну інформацію. Наші сенсорні системи працюють автоматично, що дозволяє нам, наприклад, ходити, щось перекладати, підтримувати рівновагу, дихати, перетравлювати їжу, тобто купа процесів. Це автоматизм, але, на жаль, згадані такі автоматизми трапляються не у всіх. І це призводить до проблем у повсякденному функціонуванні. Як відомо всім близьким людям, які зіштовхуються з аутизмом, своїх діток, братів, сестер, знайомих, так, багато хто з них зазнає труднощів у сприйнятті та переробці сенсорної інформації. Підвищена чутливість до сенсорних стимулів може створити величезні бар'єри в повсякденному житті для людей з аутизмом. Ну і, звичайно, також страждають і їхні родини, тому що певне є обмеження, можливо, дитина надто чутливий аудіальний канал, тобто батьки, можливо, навіть не можуть включити телевізор, музику, яку їм подобалось раніше слухати. Наприклад, якщо дитина реагує на запахи, батьки можуть знову-таки коригувати своє харчування, щоб не давати дитині таких неприємних відчуттів. Ну, тобто, також родина підлаштовується під потреби дитини. На жаль, сенсорно-моторну інтеграцію здатно змінювати таке функціонування мозку, часто плутають з іншими сенсорними видами допомоги, які допомагають людям заспокоїтись, але не мають довгострокового ефекту. Тобто це вирвані із контексту певні інструменти, але далі вони не працюють з вправами в контексті
вправ, певних заходів. Я зараз поясню, про що це. Наприкладами такої допомоги можуть бути, як один із інструментів, це обтяжливі ковдри. Я їх люблю, до речі, тому що дуже багато діток, особливо зараз, під час війни, порушення сну, і було б непогано використовувати цей інструмент, але в контексті і також з певними вправами. Коли ми вириваємо із рекомендацій тільки, наприклад, обтяжуючі ковдри, жилети обтяжливі, це дуже ефективні інструменти, але без додаткової роботи на сенсорні сигнали немає такого довгострокового ефекту. Воно допомагає тут і зараз, але не допомагає на майбутнє справитися з проблемами, які має дитина, доросла людина. Сенсорно-моторна інтеграція залишається такою малозрозумілим підходом. І мені часто здається, що частково це пояснюється тим, що вона більше нагадує гру. Ну, давайте будемо чесні, ці ж вправи, вони як елементи гри, ніж лікування. Тобто, якщо ми спостерігаємо зі сторони, це може бути, не може бути просто таки побачене за грою такої серйозної неврологічної роботи. Да? Здається, просто щось незрозуміле. Перекатують м'ячики, стоять на балансі. Якщо ви були присутні при заняттях з власною дитиною, так, ви можете так трошки для себе мати уяву. Але давайте ми роз'яснимо, що за чим. Тобто те, що ви бачите, і те, що є в основі певного завдання. От, наприклад, ви присутні при занятті або просто зазираєте в кабінет, де проводить свої заняття фахівець із сенсорної інтеграції. Що ви можете побачити? Ви можете побачити різні речі, один із прикладів. Наприклад, маленький хлопчик чи дівчинка сидить у басейні з кульками. Вони часто, ці басейни, присутні у фахівців по сенсорній інтеграції. Або не басейн з кульками, або басейн, наприклад, жолуді, вони колючі, з каштанчиками. Це може бути будь-що. Зараз на прикладі у нас басейн з кульками. А фахівець, наприклад, сидить поруч з басейном. Коли фахівець показує вниз, хлопчик чи дівчинка починає копатися в басейні і діставати іграшку. Це може бути резинова іграшка, плюшева іграшка. І, наприклад, спеціаліст тримає іншу іграшку. І хлопчик чи дівчинка допомагає свої іграшки обійнятися, поцілуватися між іграшками. Спеціаліст посміхається, може погладити хлопчика чи дівчинку по руці, в залежності від того, як дитина це сприймає, по спинці. Поруч може сидіти батьки, якщо це потребує для того, щоб спостерігати, що відбувається, і запам'ятовувати. Якби ви не знали, так, зі сторони, що це фахівець по сенсорній інтеграції, ви б могли подумати, що перебуваєте, наприклад, в дитячому садочку під час гри, або в якомусь центрі, де розважають дитину. Можливо, нічого з цієї сцени, яку я описала, не нагадує терапію, просто якась гра. Але давайте розберемось трохи більше, щоб ви зрозуміли, що, наприклад, цього хлопчика чи цієї дівчинки є розлади аутистичного спектру. Дитина працює з фахівцем, який використовує принципи сенсорної інтеграції. Поруч сидить мама або тато і спостерігає за цим процесом, щоб вони могли використовувати
ці техніки вдома. Хлопчик чи дівчинка направили до терапевта через певні проблеми. Наприклад, проблема з купанням, одяганням, їжею, саме харчування, розширення раціону або взагалі процесу взяти їжу до рота, соціальною, наприклад, взаємодією з членами його родини. А мама або тато, який сидить поруч, сподівається, що її дитина коли-небудь ще, також, коли ми говорили про процес іграшки обіймалися, цілувалися, що мама або тато сподіваються, що коли-небудь її дитина дасть себе обійняти або поцілувати. У дитини є проблеми і в школі, де в неї раз на раз бувають істерики. А також вона відволікається на самостимулюючу поведінку. Наприклад, класична така, як розмахування руками. І терапевт провела діагностику і з'ясувала, що крайня чутливість до сенсорних стимулів – це ключова причина проблем самої дитини. У неї підвищена чутливість не тільки до дотиків, яскравого освітлення, гучних звуків і руху, а й до таких звуків на задньому фоні, які більшість людей і не помічають. Те, що ми говорили, оце таке певне решето, і дитина не може відокремити важливість певних стимулів, на яких потрібно реагувати, а певних, які відсіюєте. Маленька дитина реагувала навіть, наприклад, на відчуття від ниток, від шкарпеток, від бірочки. Вона відчувала такий постійний, сильний стрес від надмірної сенсорної інформації. Як наслідок, будь-яка дрібниця могла викликати в неї напад паніки. Знаючи цю інформацію, ви тепер можете подивитися на цю сцену, яку я описала перед цим з іншого погляду. Сенсорна моторна інтеграція використовує гру, один із найважливіших видів діяльності в дитинстві, я про це постійно говорю, щоб допомогти змінити те, як мозок дитини реагує на дотик, звук, зорові образи, на рух. Протягом останніх місяців, напевно, цей терапевт знайомила дитину, хлопчика або дівчинку з новими тактильними відчуттями і випробувала його сенсорні системи за допомогою низки таких підібраних ігор. Вона слідкує за його інтересами, дозволяє йому самому обирати ігри, але завжди коригує діяльність, щоб, звичайно, забезпечити його процес такого прогресу у досягненні цілі. Вона перевіряє, щоб гра відповідала наявним у неї навичкам. Це може не надто проста бути, треба кожного разу ускладнювати, щоб ця гра, цей процес не викликав занудьгування у дитини. І не надто складна, щоб дитина не могла справитися і впоратися з цією задачею. Вона уважно стежить за нею, щоб дитина не відчула перезбудження і завжди напоготові бути спосіб заспокоєння дитини. Якщо на цю ситуацію ви подивитесь уважно, ви побачите, що дитина добре справляється із завданням в басейні, хоча обсяг сенсорних відчуттів для неї дуже великий. Ці кульки в басейні спочатку сприймаються дивно, але дитина звикає до цього відчуття і до сильного шуму, який вони видають. Тобто для нас вони здаються, цей шум, спокійним, і ми навіть на це знову-таки не будемо реагувати, тому що наш мозок відкидає цю інформацію. А для дитини вони надають сильний шум. Вони видають, коли між собою стукаються і рухаються. Сьогодні, наприклад, ця дитина сидить у басейні з кульками по груди. Раніше, наприклад,
можливо, ця дитина тільки ставила ніжку. Дитині доводиться також, наприклад, нахиляти голову на бік, щоб дістати щось, нахилятися, тобто саме вже обличчя торкається цих кульок. Це м'яко випробує його також вестибулярний апарат. Відчуття балансу, руху, який допомагає маленький орган у внутрішньому вусі. Нагадую, що про аудіальний канал, про вестибулярний апарат ми також вже з вами говорили, і ви можете прослухати ці записи. Дитина задіяна щоразу і задіює вестибулярний апарат, коли рухається вперед, назад, вгору, вниз, вбок, вбік, по колу. Також, щоб знайти плюшеву іграшку, він навіть, наприклад, дитина залізла голими руками в кульки, а можливо перед цим було неприємно це робити, і дитина стягувала рукав сюди аж до пальчика, або потребували, щоб вдівати варежки або перчатки. Таке також трапляється. Наприклад, це дія, коли залазить дитина в кульки, спричиняє багато шуму, і це створює дивні відчуття. Але дитина знову ж таки змогла впоратися з цим, поки була зосереджена на певних завданнях спеціаліста. Також дитина показує рукою як візуальну підсказку, щоб допомогти йому зрозуміти такі певні інструкції. Також використовує заспокійливий дотик з натиском, коли вона гладить по спині, фахівець гладить по спині. Також фахівець може погладити по рукам, те, що ми говорили, якщо дитина надто гостро реагує, коли його гладять по спині. Якщо відчуває, що дитині важко рухати руками серед кульок. Ці техніки допомагають хлопчику чи дівчинці навчитися, що повільний і впевнений дотик – це важливий спосіб для самозаспокоєння, коли він відчуває перезбудження. Фахівець використовує підхід сенсорної інтеграції, щоб змінити спосіб переробки мозком хлопчика сенсорної інформації. Його батькам стає простіше його одягати, це як наслідок, бо одяг його вже так не турбує. Наприклад, мити голову вже стає легше, тому що коли дитина нахилялася і мала контакт до кульок, вона до цих відчуттів звикала. І він може дитина нахиляти, оскільки коли в кульки пірнав і вперед, і назад, і вправо, і вліво. І це нахили уже без паніки. Вони не супроводжуються криком, паніками, і дитина не відмовляється виконувати певну інструкцію. Дитина також грається з новими продуктами. Це не тільки харчуванням, з іграшками, з новими предметами, смакує продукти, до них доторкується, знайомлячись з такими тактильними відчуттями. Щось шершаве, щось гладеньке, щось мокреньке, щось сухеньке. Те, що дають відчуття на дотик. Перш, наприклад, щоб дитина, коли вона доторкується до продуктів харчування, щоб вона відкусила шматочок чогось, вона має познайомитися з запахом, з дотиком, і дитина вже спокійно на це реагує. Зростає здатність ігнорувати сторонні зорові стимули, які виникають, звукові стимули, сторонні тактильні відчуття. Допоможе йому бути більш зосередженим. Це все під час навчання, під час виконання певної інструкції. Крім того, фахівець співпрацює з іншими фахівцями, які працюють з дитиною, щоб запропонувати їм соціально прийнятним способом заспокоєння, які
замінять самостимулюючу поведінку. Це те, з чим ви часто звертаєтесь до мене, шановні батьки, через яку, наприклад, дитину дражнили в садочки і, можливо, в школі. І так вона звикає до ідеї поцілунків або обіймів від мами. Нехай поки що між такими плюшевими іграшками. Я б сказала, що є надія на справжні поцілунки з його мамою або з татом в не дуже далекому майбутньому. Я зараз коротко розповіла, як виглядає або може виглядати заняття терапевта і на що воно може бути спрямовано. Але перед тим, як відповісти на ваше питання, ще трошки я хочу поговорити все ж таки сенсорна інтеграція, з якими ще поєднуються заняттями, з ким фахівець по сенсорній інтеграції співпрацює. Я все ж таки хочу вам трошки нагадати, тому що з вересня у нас ідуть лекції, курси лекцій, на яких я спрямовувала вашу увагу на самі заняття дитиною, на певні сенсорні відчуття. І вони вже відписані. Це курс лекцій, вони вже є 4 лекції. І буде запис семінару сенсорної інтеграції українською мовою. Сенсорна інтеграція, обробка сигналів та методи усунення дисфункції. Це буде живий ефір 28 січня з 10 години, і це буде 3 години, я буду з вами, і ми вже підведемо певні підсумки. Після 4 лекцій, які ви прослухали, ми все це пакетуємо інформацію, і вам стане ясно, що таке сенсорна інтеграція, знову-таки, що це, навіщо, як вона працює, як ми можемо використовувати ті знання, які вже у нас є, як ми можемо допомогти власній дитині вдома, як можемо діагностувати певні особливості гіперчутливості, гіпочутливості, і що ми можемо вже використовувати з того арсеналу, який ми маємо, і про який я ще вам розкажу на живому семінарі. Тому я вас запрошую на цей семінар. Звичайно, я завжди відповідаю на питання, які у вас виникають, тому що кожна дитина особлива, кожна дитина унікальна і потребує допомоги. І ми, звичайно, це розглянемо. Спочатку я вам трошки розкажу інформацію, як завжди, на своїх вебінарах, що ми можемо зробити. Це буде практично. Я завжди, крім теорії, розказую практику і відповідаю на ваші питання. Тому я вас запрошую і буду дуже рада вас бачити, і вас, і ваші запитання. Я трошки ще продовжу, і, звичайно, я залишаю час сьогодні відповісти на ваші будь-які запитання. На завершення нашої зустрічі, перед тим, як перейду на запитання, давайте поговоримо, а як же допомогти конкретно вашій дитині? Для комплексної корекції розладу аутистичного спектру необхідно використовувати комбінацію з декількох різних методів, які паралельно впливали б і на вторинне, і на первинне порушення. Метод впливу на первинне порушення – це безпосередньо на ядро порушень. Це тільки сенсорна інтеграція. А методи впливу на вторинне порушення – це, наприклад, ABA. Я думаю, що ви дуже багато знаєте про ці методики, але трошки я на кожній буквально по 2 речення. Що це? Це навчання через підкріплення правильної поведінки. Тому що дуже часто небажана поведінка, вона не дає такої можливості закріпити навички правильні і донести інструкцію дитині, певні набувати знання і навички необхідні для соціальної такої інтеграції дитини і в садочку, і в школі. Тому це також методика, яка гарно працює. Teach
Вона не така чомусь популярна, але мені дуже подобається. Це створення такого розвивального середовища, зрозумілого для дитини з розладом аутистичного спектру. Тобто, що, для чого, який предмет, яка кімната, як вона може бути використана, і це все через методику Teach. Пекси. Я також думаю, що ви чули про пекси, і дуже багато міфів. Це картки для спілкування людей, які поки що не говорять або не можуть по певним проблемам біологічної не говорять, і говорити з тим, хто говорить. Але дуже часто пекси запускають мову для немовленевих дітей. Dear Floor Time. Що це також? Це розвиток індивідуальної стосунки, такі емоційні, ігрова діяльність. Він також класний, якщо ці елементи включити таку в загальну розвиток дитини, тобто цю методика. Також є емоційно-рівневий підхід Нікольської, тобто навчання емоційної компетенції, що також використовують фахівці і можна використовувати як метод. Це система Монтессорі. Я думаю, що ви дуже багато про це чули, існують іграшок багато, тобто розвиток розуміння світу, смислові зв'язки. Картки Нурієвої, глобальне читання. Тобто іноді діти не можуть складами читати, глобальне читання використовують розвиток розуміння мовлення. І також розклади і соціальні історії, так, структурування розуміння дитини часу і процесів, які можуть з нею відбуватися тут або трохи згодом. Ось так це все інтегрується в навчальний процес дитини і допомагає з різних сторін її зрозуміти і допомогти. Я зараз переходжу до ваших питань і коментарів. Ганна Стрілецька коментує, напевно, цей момент, що спочатку так і думала, що дитина ліниться, не хоче робити. Це про те, що порушення розуміння дитини, де первинне, де вторинне, як реагувати, на чому вона зосереджена. Коли дитина зосереджена на власних відчуттях, і може здатися, що дитина ігнорує певний запит батьків або фахівців і думали, що ліниться. Тому, на жаль, воно часто так виглядає. Антоніна питає, чи можемо ми сказати, що сенсорні вправи є свого роду нейроіграми? Ну, це можемо так сказати, це частково, але дивіться, сенсорні вправи, вони мають бути, звичайно, не просто так взяти для всіх однакові. Вони мають бути підібрані в зв'язку з певними порушеннями дитини, розуміти, де певні прогавини, як, наприклад, що в неї гіперчутливі, гіпочутливі, і ми даємо певне розуміння дитини стратегії в тих чи інших обставинах і допомагаємо дитині, наприклад, там, де гіпочутливі, набути відчуттів, там, де гіперчутлива надчутливість, зменшити це відчуття, щоб вони не викликали такого нестерпного відчуття дискомфорту або болі. Так, у нас є ще один коментарій, і я дуже вдячна, що ви так реагуєте активно, Юлія. Чи можна говорити про аутизм, якщо дитина від народження не їсть овочі і фрукти? Малої їла огірок, зараз 8 років, лише кукурудза в качані. Якщо потай в оладі додам яблука чи гарбуз, з'їсть і не відчуває. Проблема сидить в голові. Інтелект високий, одна з кращих учениць вже в польському класі. Спокійна, товариська, зверталась до багатьох фахівців щодо розладу харчової поведінки, але ніде не знайшла відповіді.
Красиву подачу, розповіді і демонстрації продуктів не пропонувати. До страв теж вибіркова. Юля, дивіться, по-перше, я не психіатр, я не можу поставити діагноз вашій дитині, це робить фахівець. Але щодо стратегії, дивіться, це не про подачу, не про розповіді. Це дитина має взаємодіяти з певними продуктами. Ми використовуємо, перше, коли розширюємо харчову поведінку, ми повертаємось до тих продуктів, в яких вона відмовилася самими останніми, які вона пам'ятає ще. Це раз. По-друге, ми знайомимо дитину з певною послідовністю. Дитина має якусь довіру до продукту. Вона має його порізати, наприклад, разом з вами. 8 років дитина може маніпулювати ножем. Вона може понюхати, вона може вас погодувати. Тобто у неї має виникнути певне довірливе відносини до продукту, що цей продукт, ми не будемо на неї так насильно наполягати, щоб вона швидко його поїла. Вона може звикнути, що цей продукт знаходиться у вас на тарілці, на столі, наприклад, щоб вона спокійно це реагувала. І, певне, ми можемо використовувати методики в залежності від дитини. Це методи десенсибілізації, це через заохочення, це через відеомоделювання, нав'язування дитині, що вона це їсть. Ну, це така, знаєте, ну як 25-й кадр назвемо, да? Коли ми методом монтажом певних відео монтуємо картинку, що дитина цей продукт їсть, і ми їй нав'язуємо цю думку, щоб вона розслабилась і почала їсти цей продукт. Тому це все вибирається індивідуально. Ви розумієте, коли я говорю на своїх лекціях, вебінарах, це загальні речі, ви для себе вибираєте, що стосується власної дитини. Кожна дитина унікальна, до кожної треба підібрати певні методи і елементи, як ми це працюємо. І за часом також до кожної це певний час на взаємодії з продуктом. Тому красива подача і красиве викладання і вмовляння дитини, що з'їж це корисно, воно не спрацьовує, поки немає певної довіри у дитини і немає розслаблення. Це, ну, і ще також висока тривожність. І, наприклад, от ви написали, зараз говорять, що смердять. Можливо, це гіперчутливість до певних запахів. Тому з дитиною треба працювати з цим сенсорним каналом, набувати певного досвіду через гру чи запахи, коли вона буде розуміти, що певні запахи не несуть для неї загрози. Тому, шановні батьки, я завжди вас готова з вами зустрітися на експрес-консультації. Це 30 хвилин безоплатної зустрічі, де ми з вами знайомимося. І далі ми з вами плануємо певні стратегії, що ми можемо використати і як ми можемо допомогти вашій дитині. Тому, Юлія, я завжди буду рада вам допомогти. Телефони є безпосередньо зараз в чаті, і ви можете скористатися цією можливістю. Так, у нас є ще одне запитання, і будемо сьогодні завершувати зустріч. Ірина пише: підскажіть, а облизування долонь, стукання по вухах – це про гіперсприйняття сигналів? Дивіться, це так одразу я вам не скажу. Є у нас діагностика, є опитування, де ви заповнюєте. І я дивлюсь по опитувальникам, і також вас додатково ще питаю про певні дії. Я не знаю в контексті, чого дитина це робить. Можливо, дитина стукає по вухах, коли ви даєте їй інструкцію, наприклад, щось зробити.
це сенсорна інтеграція чи це уникнення завдання. Тому ми при нашій чекати вас і ваших запитань. Ви пишете дякую, щиро дякую, цікаво, інформативно, змістовно, мирного неба. І так, щиро дякую за інформацію. Працюю в незвичайній школі з неповносправними дітками. Дякую велике за гарне викладення про сенсорну інтеграцію. Все зрозуміло, хочу ще. Запрошую, приходьте, будемо розуміти ще краще, що таке сенсорна інтеграція і як допомогти власній дитині або дітям, з якими ви працюєте. І наостанок, як завжди, я бажаю всім мирного неба, нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі! Бережіть себе!